Дмитрівська громада належить до наймолодших територіальних громад Чернігівщини. Лише восени минулого року на місцевих виборах вони отримали свободу від Бахмацького району. За історією це селище може рівнятись з містами. Так, до 1962 року воно було центром одноіменного району. Наразі Дмитрівська громада налічує близько 15 населених пунктів. Найбільший – це сам центр громади з 2,5 тисячами жителів. Всього тут проживає більше 5 тисяч осіб. Голова громади – Валентин Бойко. До цього він був головою села Гайворон, де показав хороший результат, тому і був вибраний керівником об'єднання. Сильна сторона Дмитрівської громади – це їхній голова. Це голова, який очолює, це мій товариш, з яким ми співпрацювали. Я як голова спілки воїнів-афганців, а він як голова Гайворонської сільської ради. Він завжди почитав загиблого нашого афганця, будемо казати, сім'я, коли ще жила, він почитав. І він сам, я ж кажу, десантник такий, бойовий, він із Стежин. Там, де він був у селі, він зробив там, такий маленький островок раю. Да? Його там порядочок, все. І от це іменно дійсно сильна сторона, щоб він це зробив і в цілій громаді. Дмитрівська громада – суто аграрний край. Головні наповнювачі бюджету – сільськогосподарські підприємства. Основними наповнювачами до нашого бюджету – це сільськогосподарські підприємства, це СТОВ Крапив'янське, Агродмитрівське, Кремінь, Бахмачагро, Україна, Агродім. На території громади працює досить немало фермерських господарств, які теж не байдужі до життя громади, які сплачують податки, які теж допомагають нам у вирішенні тих чи інших питань. Тут є підприємство, це французьке підприємство по переробці зерна, і насінневий завод тут стоїть. Це пивовари, ті, які готовлять насіння для посівів пивоварного ячменя, які тоді використовують для солода Чернігівський і Рогань, ряд підприємств. Розвиток невеликих сільгосппереробних підприємств та аудит землі – головні перспективи щодо наповнення бюджету. Зараз будемо працювати над тим, щоб знайти землепорядну організацію, яка якісно, і ефективно і швидко проведе аудит, а для цього нам треба знову ж з бюджету виділити кошти. Великого підприємства тут не побудуєш, але для наповнення бюджету це земля. Не по 2 гектари, щоб роздавалося, щоб вона була в оренді у тих орендодавців, які платитимуть максимально, плати, які співпрацюватимуть з громадою. І це маленькі робочі міста, маленькі цехи, такі, які б дали можливість залучити якомога більше громадян села для роботи. І відповідно ж це добробут і надходження податків у місцевий бюджет. Наповнення бюджету тут не самоціль, кошти вкрай необхідні, адже відновлювати, доводити до ладу потрібно практично все. Оскільки Дмитрівка не була районним центром, то і фінансування до неї доходило рідко. Як не зробити тепло у дитячий садок, як не зробити тепло до школи, як не зробити питну воду, як не провести вуличне освітлення. Всі проекти, які в нас є, вони всі важливі. І по мірі надходження коштів будемо працювати над їх реалізацією. Саме головний соціальний проєкт, я вважаю, це треба буде з часом створити відділення стаціонарного догляду за одинокими людьми, які проживають на території громади. Це саме болюче питання, щоб оці зараз 13 осіб, які у нас знаходяться в лікарні терапевтичному відділенні, щоб вони мали вже, повне право на проживання в тому приміщенні, щоб ними опікувалися пости медичних сестер. Благоустрій по мірі можливості відбувається в багатьох селах громади. В Гайвороні, наприклад, відновили колишню колгоспну баню. Такі об'єкти раніше були фактично в кожному селі, проте майже всюди від них залишився лише фундамент, але не тут. Зона відпочинку зроблена для людей. Баня, яка була колосна баня, зараз з бажанням і старанням Валентина Борисовича це було зроблено, відновлено. Там стоїть прекрасна сауна, маленький басейн, кімната відпочинку, де люди можуть прийти, насолоджуватися таким же життям, як і в городі. За рахунок місцевого фінансування за один минулий рік в селі Кропивне побудували стелу пам'яті воїнам Другої світової війни. Якщо ми не побудуємо, ніхто не побудує. Заради пам'яті тих, хто відстояв незалежність, наші діди і прадіди, вони відстояли, вони не дали розпространитися фашизму, тому вони це зробили цей подвиг.
Має Дмитрівська громада і героя трагічної сторінки, відомої на всю Україну – село Щуча Гребля, батьківщина Героя Небесної Сотні Василя Прохорського. Тут у нас в громаді, в Дмитрівці, живе мама загиблого майдановця, будемо так казати, який в сотню війшов. Тут мама загиблого в АТО. У громаді активно підтримують соціальну сферу – школи, садочки тощо, особливий акцент на культурі. Ми зберегли всіх працівників, які працювали, продовжують, дитячі колективи працюють, жіночі колективи, дорослі працюють. В принципі, культура на досить такому належному рівні. Я думаю, що ми будемо і далі її утримувати на цьому рівні. В спорті у Дмитрівській громаді маємо акцент на футболі. Команди з громади на лідируючих позиціях виступають у різноманітних футбольних турнірах Чернігівщини. Футбольна команда є, звичайно. У нас в минулому році з нашої громади ФК Дмитрівка зайняв перше місце в вищій лізі, ФК Гайворон футбольна команда зайняла перше місце в першій лізі. Цього року вже ФК Дмитрівка представляла в місті Києві по міні-футболу в лізі, в бізнес-лізі. Найбільш проблемні питання як Дмитрівської громади, так і інших громад, не наближених до центру – це дороги. Проте, як говорить голова громади, це не так важливо порівняно з демографією. Саме складніше питання – це демографічна ситуація. У нас в цьому році народилося 2, а померло 36 осіб. За цей період, за цей короткий період з січня місяця. Проте дмитрівчани рук не опускають. Вони показали консолідованість у тому, що відстояли свою громаду. Тепер же готові докласти зусиль для її розвитку.